Питання буде коротке. Чи у вашому розумінні відбудеться розмова між Сі Цзіньпіном та Володимиром Зеленським? Насправді, поки що я не бачу перспектив такої розмови, і на це вказує декілька фактів. Ну, по-перше, ми знаємо, що традиційно зі сторони Китаю увага до України була виключно економічного характеру. Тобто, з політичної точки зору, Китай завжди розумів, що Україна є скоріше тим плацдармом, який ще треба проробляти. Давайте згадаємо хоча б 20-21 роки, коли китайська дипломатія, особливо неофіційні кулуарні напрямки китайської дипломатії, намагалася підступитися до України і через співпрацю з конкретними народними депутатами, через окремі презентації, там і книжкові, і економічні форуми, через створення потенціалу для нових інститутів Конфуція. Тобто для Китаю Україна завжди була не в ключовому фокусі їх. Тепер же, коли вочевидь починає розвиватися двополярна система в світі, коли дійсно кожна країна вибирає, до якого табору, або демократичного, або прокитайського вона належить, Україна вочевидь просто випадає з обоєми тих країн, які б могли бути цікаві Китаю, саме як перспективний коаліціант. Тому поки що, мені видається, така зустріч не входить в китайські плани. Пане Олександр, ви як експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», якщо я не права, то поточіть мене. Запросити до розмови – це потрібне правильно, як я розумію, офіційне звернення, тобто лист, напевно, що до китайського Міністерства закордонних справ. Напевно, що має бути і посол у цій країні для того, аби погодити усі моменти, враховуючи те, що у нас немає посла у Китаї. Чи це все де-юре було правильно організовано, і, можливо, нам Китай не дає відповіді чіткої, тому що немає чіткості саме в юридичній площині? Як ви вважаєте? Ну, насправді, переговори між двома країнами, особливо, якщо ми говоримо просто про дзвінок або просто про онлайн-формат перемовин, для цього зовсім не обов'язково, щоб був посол. Тобто, у нас є посольство в Китаї. Так чи інакше, Україна там представлена. Тобто, наявність чи відсутність посла – це, скоріше, просто показник відносин. Це не є якась юридична перепона або, навпаки, юридична необхідність для того, щоб такі переговори почати. Крім того, ми маємо розуміти, що сама ідея переговорів, ну, вона не заключається лише в тому, щоб передати офіційно запрошення і влаштувати дзвінок, як тільки з'явиться можливість. Насправді, переговори завжди мають поперед себе довгу, іноді декількамісячну підготовку, у зведенні спільних тем, пророблені потенційної стратегії таких перемовин, того, що ми можемо обговорити, до якого спільного результату прийти. Тобто, тут не стільки, скажімо, питання бюрократичне, тут не стільки питання технічне, скільки дійсно, скоріше, відсутність необхідності для Китаю в таких перемовинах і відсутність якоїсь прямої вигоди, які вони можуть з них дістати. А що для Китаю може бути вигідно для того, аби вона поспілкувалася із Володимиром Зеленським? Враховуючи те, що вони пропонують так званий мирний план для врегулювання російсько-української війни, що ще потрібно? Яку ще причину потрібно шукати? Китай, в першу чергу, діє з економічної точки зору. Але зараз ми бачимо, що так чи інакше, але він намагається визначити свою нову економічну пріоритетність. Тобто, поки що вони поставили на своєрідну паузу проект «Один пояс, один шлях». Поки що дуже багато їх активностей і в Африці, і в Латинській Америці також призупинено, просто тому, що в них є певні нестиковки із їх двома ключовими торгівельними партнерами, а саме США та Європейським Союзом. На фоні того, що Російська Федерація намагається також вклинутися в їх нормальне економічне співіснування. Якщо казати про Україну, то ми і до того не були особливо знаковою частиною жодного з великих геополітичних китайських проєктів. Так, для України співпраця з Китаєм була вкрай важлива. Вони були в топ-3 наших найбільших торгівельних партнерів. Але з точки зору Китаю ситуація, звісно, виглядала, ну, і в якісному, і в кількісному вираженні зовсім інакше. Плюс, як я вже казав, це все-таки сучасні умови міжнародні, система міжнародних відносин, яка формується перед початком цієї глобальної холодної війни між Пекіном і Вашингтоном, вона, в принципі, дуже чітко показала Китаю, до якого табору належить Україна, ким ми себе визначаємо і з ким разом ми стаємо проти російської агресії. І поки що це точно не разом з Китаєм.
Дякуємо вам за те, що пояснили. Китайська, знаєте, політика і взаємовідносини з Китаєм вважаються надзвичайно важкими. Тому дякуємо, що знайшли час та долучилися та все пояснили. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».